озвучна класика. Оркестр «Інсо Львів» готує унікальний концерт «Мюзик Хаб». Як розповіли музиканти, програму формували прискіпливо. Глядачі матимуть змогу почути твори знаменитих композиторів – Шостаковича, Дворжака та Брамса. Долучилися до заходу також іноземні гості. Диригуватиме знаменитий маестро Пол Манн. Він підкорював сцени світової слави разом із європейськими оркестрами. Нині британський маестро та львівські музиканти активно проводять спільні репетиції. Відбудеться захід уже цієї неділі на сцені Львівської філармонії. Музиканти чудові. Ми вже декілька днів проводимо репетиції. А ще музика, яку ми обрали, дуже приємна на слух, особливо Брамс. Гадаю, що нема такого оркестру у світі, який не любив би грати цю музику. Це одна із моїх улюблених симфоній. Кожен, хто прийде на наш виступ, то гарно проведе час. Я у цьому переконаний. Людина, яка заставляє розкрити, власне, напевно, ці почуття в музиці – це саме складне. Не просто виконувати ноти, а, власне, знайти те зерно, яке закладено в основу композиторами.